Ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. У Тернополі на перехресті вулиць Танцурова – Парашчука сталося ДТП. Близько 20-ї години там зіткнулись скутер і «Фольксваген», розповіла новинам чергова лікарка зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. За її словами, 34-річного водія скутера із закритою черепно-мозковою травмою і переломом нижньої кінцівки госпіталізували у районну центральну лікарню. Водій «Фольксвагена» від госпіталізації відмовився. Рекорд України з наймасовішого трембітання встановили в Івано-Франківську. 146 осіб одночасно грали на трембіті. Серед учасників був тернополянин Роман Задорожний. За його словами, рекорд зафіксували представники Книги рекордів України. Приїхало багато учасників, основа з яких з Франківщини, там серця Гуцульщини Верховина, Ворохта. І на диво це, напевно, складали дві третини учасників – це просто звичайні люди з різних міст і місць. Точно приїхали гості із багатьох обласних центрів. Кожен учасник отримав також диплом за те, що був співучасником даного рекорду. За словами Романа Задорожного, минулий рекорд з масового трембітання зафіксували 4 роки тому в Рахові. Тоді одночасно грали на 63 трембітах. Вимкнути на ніч електроприлади з розеток сьогодні пропонують учасники акції «Екомарафон 2.0». Про це повідомила її ініціаторка Ольга Гордієнко. «Екомарафон» – це семиденна акція, яка розпочалася у вівторок, 24 грудня. У програмі «Захист природи», «Вторинне використання ресурсів», «Турбота про безпритульних тварин», «Енергозбереження в побуті», «Прогулянки на свіжому повітрі». Вчора учасники акції садили ялинки в горщики. Як це було, розповість Марія. Дивіться далі. Це один із квіткових магазинів Тернополя. Тут п'ятеро учнів, директорка та вчителька правового ліцею прийшли, щоб вибрати ялинки. Старшокласниця Уляна Гаврилюк розповідає, чому долучилась до акції. Ми захотіли дуже долучитися до акції, щоб не зрубувати ялинку. Ну, так як ялинка є символом Нового року, всі там дуже люблять запах, всі люблять її прикрашати. Ми вирішили не зрубувати ялинку, щоб поставити їх прикрасу, а посадити перед нашим закладом, щоб вона милувала наше око, і одночасно ми зберегли природу. Спочатку ялинки поставлять у школі, а навесні висадять на шкільному подвір'ї, розповів десятикласник Тарас Гурський. Зараз ми їх привеземо до школи, прикрасимо гірляндами, вони будуть сидіти в кожному класі, а потім вже навесні ми їх посадимо на наші алеї. Де навесні кожен з класів висадить свою ялинку, тобто ми започаткуємо таку акцію серед наших класів, і це буде традицією для наступних поколінь. Власниця квіткового магазину Іванна Бойко консультує учнів, як поводитись із ялинками в горщиках. Ялиночки в горшках призначені для того, щоб ми зберегти екологію. Так? І ці рослини викопані з відкритого ґрунту, ми переносимо в кімнату, але поступово ми переносимо в кімнату для того, щоб була адаптація. І тримаємо від тижня до трьох кімнатних температурах. І коли буде сприятливі погодні умови, тобто морозів не буде, тоді ми висаджуємо відкритий ґрунт. Директорка Тернопільської школи правового ліцею номер 2 Інна Іванюк розповідає, за чиї кошти придбали 5 ялинок. Ці кошти, оці, що зараз предназначені для купівлі ялинок, ми порадилися з класними керівниками, і вони кажуть, що в них залишилися від осінньої ярмарки. Сьогодні 5, вартістю по 100 гривень. У нас буде підсумкова лінійка, присвячена святам різдвяним. Ми оголосимо діткам, щоб кожен клас придбав ще собі одну ялиночку. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це другий екомарафон. Перший відбувся у травні цього року. Тоді учасники акції збирали сміття, користувалися екогорнятками та екопакетами, ходили пішки. Такими були новини «Файного ранку». У студії працювала Марія Котенко. На все добре.